Мази сині, Ой, калені, кожані, нює каленя, нюнє. Аліня нюнесе, Аню да плює каля пленяншна, є нюцю да нюльця сай. алінюльця сада, Каті да нює каля нюльця сада, нюльця текуючка сай. алікучка сада, Деки да ці, оє каля ці, біля неняму нема мазия. алі мазияна, Моне деда, оє калевай тебе, неняму не друга здесь. алі друга зеда, Ка